прокидаючись вранці після звуку будильника, велика кількість людей ставить собі одне і те ж питання. Яка погода на вулиці та що одягти, щоб і жарко не було, і не замерзнути? Цим питанням зацікавились і винахідники, які у результаті запропонували світові розумний тостер, що переносить точний прогноз погоди прямо на гарячі шматочки хліба. Без сумніву, цей кухонний девайс сам по собі дуже корисна річ, яка за лічені хвилини подає до сніданку хрусткі, гарячі тости. А якщо підключити його ще до свого смартфону, то ви зможете ще й запрограмувати його на приготування такої смакоти з різними малюнками або ж написами. Таким чином можна щодень придумувати щось новеньке, радуючи своїх домашніх різноманітними побажаннями гарного дня або зображати на поверхні хліба нагадування не забути вдягнути гумові черевички та прихопити парасольку. Крім цього, гаджет дозволяє обмінюватися посланнями з тим, у кого є подібний кухонний девайс. Як ви вже зрозуміли, прочитати послання можна на свіже засмаженому шматочку хліба. І хоча ми з Андрієм такого тостеру не маємо, та все одно можемо ділитися з вами корисними порадами та поживними рецептами сніданків, що, власне, і зробимо просто зараз. Тож, увага на екран! Доброе утро. Сегодня на завтрак я хочу приготовить сэндвич. Для этого нам понадобится 2 ломтика хлеба, 50 грамм сливочного масла, 50 грамм бекона, 80 грамм телятины, 50 грамм огурца, 10 грамм чеснока, 50 грамм сыра. Для начала обжарим бекон с чесноком. В данном случае чеснок лучше порезать, а не раздавить. Бекон обжариваем до румяной корочки. Ну вот, бекон готов, и пока мы его отложим. Для того, чтобы приготовить сэндвич, нам надо хорошенько смазать хлеб сливочным маслом. Только лишь с одной стороны. Выкладываем на сковороду. В этом случае мы сковороду не сильно разогреваем, чтобы наш хлеб не подгорел. Дальше мы выкладываем все ингредиенты в порядке, в каком вы хотите. Либо это сначала мясо, потом овощи, либо это овощи, потом мясо. Но сверху обязательно должен быть сыр. И накрываем крышкой. Ждем где-то 5-7 минут, пока сыр растает. Ну вот, с помощью лопатки мы проверяем нашу степень обжаренности хлеба. Складываем вместе одну часть на другую. И держим под крышкой еще минутки две. Ну вот, наш сыр расплавился, и сэндвич у нас готов. Мы можем его подавать. Для того, чтобы удобнее было есть сэндвич, можно его разрезать на 2 или 4 части. Наш завтрак готов. Доброго утра и приятного аппетита!